Сергій Савченко має велике господарство. У його сараї поруч з курями нещодавно гостював і лебідь, розповідає чоловік. Більше 2 тижнів сірий пернатий жив ось тут, а коли потеплішало, господар вирішив його відпустити. На цьому відео від 28 лютого Сергій Савченко випускає лебедя на волю. Він так обрадувався. Він так зрадів, він навіть не пішов до води, а просто полетів. Якийсь час намагався познайомитися з новими лебедями, але щось не вийшло, і він зараз окремо плаває від усіх. Нині, каже, лебідь став йому другом, тому Сергій не залишає птаха без нагляду, годує зерном на березі. Задля цього придумав навіть невеличке пристосування. Ось таке нехитре приспособлення йому. На вірьовки пустив каністрочку з зерном. Чоловік згадує, 15 лютого побачив, як замерзає місцева водойма, де плавали лебеді. Один з 9 птахів пример з лапами до криги. Чоловік, не вагаючись, вирішив йому допомогти. Непосередньо от за камишами зразу. Безпосередньо за очеретами. У нас тут лисиці, і вони роблять нори біля очерету. Я злякався, що вони можуть його з'їсти. Там настільки був тонкий лід, що я теж розумів, що піду за ним і провалюсь у воду. Одяг найлегші речі, штани і светр, і поповз рятувати. Піді мною тріснув лід. Я опинився у воді по пояс. Він злякався. Я підійшов до нього ближче, і все ж мені вдалося його взяти на руки. Але назад я вже не міг нормально вилізти з ним. Лід піді мною постійно тріскався, і ми постійно пірнали у воду, але все ж ми добралися до берега. Сергій каже, коли діставав птаха, порізав собі руки об лід і набив синці на ногах. Лебедю вирішив надати тимчасове житло у сараї. Непосередньо тут предоставили йому житло. Тут надали йому житло, тут він поселився разом з курми. Спочатку він їх ганяв, не хотів з ними спілкуватися, все йому не подобалось. А коли придивився, то побачив, що нібито і непогані друзі. І навіть захищав потім їх лебідь молодий. Я думаю, йому немає ще року. Я годував зерном пареним. В нього був такий апетит, що з'їдав зараз 5 кілограми. Чоловік розповідає, цього лебедя взимку дістає з водойми не вперше. 18 січня трапився аналогічний випадок. Тоді діставати птаха допомагала дружина та пес. Я підійшов сюди утром, обнаружив, що... Я підійшов сюди зранку і побачив, що родина лебедів знаходиться у воді, троє молодих, а двоє ходили по кризі. Я звернув увагу, що один наймолодший примерз до льоду лапою. Я взяв зерно з дому, насипав їх і злякав тим самим. Вони злетіли, а залишився лише один. Мені Тузик, собака, допоміг його злякати, і він відірвався від льоду. Він був слабкий, тому довелося його взяти до себе. Я чітко бачила і розуміла, що якщо вже під льодом просвічується муляка, яка заморожена, значить туди вже бігти можна. Ну і, в общем, бігла лише до того моменту, поки він там вже не кричав, що прибери цього злодія Тузика, бо там вже було глибоченько. А чи хвилювалися, боялися? Ні, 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 я ж кажу, ні за чоловіка, ні за лебедя. А другий раз, коли це трапилось? Я була сердита трохи на нього, але більше на людей. Це якраз було на стрітині. Я кажу, значить, до церкви йшло скільки люду. Невже не бачили, що там людина в балці сидить? Я так думаю, що це таке ненормальне подружжя Савченко, які рятували б кого завгодно і в будь-якій ситуації. Нині родина сподівається, що лебідь все ж таки потоваришує з іншими птахами на водоймі та згодом знайде собі пару. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.